Доброго дня, на годиннику 17:00 в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У Хмельницькому очікують результати ПЛР-дослідження на COVID-19 ще у 40 осіб, які контактували із хворою жінкою, яка 7 квітня померла у реанімації Хмельницької ЦРЛ. Про це розповів перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Що стосується Хмельницької ЦРЛ, то після встановлення діагнозу посмертного жінці, яка померла в цій лікарні, було в першу чергу проведення дослідження 5 вагітним, які перебували в лікарні на той момент. Усі ці дослідження показали негативний результат, тобто не підтвердили захворювання, і вони відповідно були або відпущені додому, або переведені в перинатальний центр міста Хмельницького. Далі було проведено дослідження по більше 70 осіб контактних в Хмельницькій центральній районній лікарні, які вже на даний момент, по яким є негативний результат. У нас залишається близько 40 осіб ще пропрацювати по цій лікарні. Загалом коло контактних осіб жінки склало 300 чоловік, які знаходяться на постійному контролі, каже Роман Примуш. Сьогодні у двох лікарів Хмельницького військового госпіталю підтвердили COVID-19. Про це сказала прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа з посиланням на інформацію міського штабу із ліквідації надзвичайної ситуації. Наразі по області 23 лабораторно підтверджених випадків на коронавірусну інфекцію. З них 11 жителів обласного центру, решта з області. З них троє одужали, троє перебувають у інфекційній лікарні. Ще у 5 легка форма, вони лікуються амбулаторно. Про це розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора 12 квітня підтвердили COVID-19 у 82-річної хмельничанки. Жінка у важкому стані перебуває в інфекційній лікарні. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.30 13 квітня в Україні зафіксовано 3102 випадки COVID-19, з них 93 летальних та 97 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 325 нових випадків. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Нагадаємо, позитивний результат експрес-тесту на COVID-19 не є підтвердженням діагнозу. Хворобу можна встановити лише на підставі лабораторного дослідження. Збором масок для дайвінгу та коштів на їх закупівлю займаються волонтери Хмельниччини. Такі маски можна багаторазово використовувати для захисту медпрацівників при роботі із носіями вірусів. Про це Суспільному розповів представник волонтерського лідерського руху Кирило Глущенков. За його словами, ініціативу підтримали і медики. Як з'явилася ідея і де вже почали застосовувати такі маски, дізнавалась Леся Боровець. Ідею використання масок для дайвінгу в боротьбі з коронавірусом українці запозичили з Іспанії. Опрацювали та доповнили її, розповідає представник волонтерського лідерського руху Кирило Глущенков. Додає, вироби протестували у Києві, Одесі та Тернополі. Це набагато краще і простіше тим, що на цю маску можна накласти фільтр, і лікарі можуть її використовувати багаторазово. Тим самим застосовувати різні дезінфікуючі засоби і в першу чергу захистити себе. Також ці маски можна використовувати для пацієнтів з легеневою недостатністю. Для цього потрібні спеціальні перехідники, додає Кирило Глущенков. Вони друкуються на 3D-принтерах. Через цей перехідник підключаються самі апарати. Через трубки і сюди підходить кисень. У лікарів також використовуються такі перехідники, але сюди надягається фільтр.
Завдяки спеціальному перехіднику можна підключити одразу кількох людей до апарату штучної вентиляції легень, каже представник волонтерського лідерського руху Дмитро Кушнір. Якщо один апарат розрахований на одну людину, то завдяки такому перехіднику, Y-подібному ми їх називаємо, можна надати допомогу до 8 людей. Причому до 8 людей це, ну, залежить від апарата, звичайно, але от 8 чоловік, це одесити тестували, якби до 8 чоловік можна якби надавати допомогу. Управління охорони здоров'я міста Хмельницького йде нам усьому на зустріч, ми з ними координуємо свої дії, те, що вони можуть, вони допомагають, вони організували нам тестування всіх цих виробів. Зібрано 17 різних масок. Надалі вирішили збирати кошти на закупівлю одного виду масок. Перехідники до них безкоштовно друкуватимуть на 3D-принтерах 5 хмельничан. Потрібно лише закупити матеріал, додає Дмитро Кушнір. Ми дійшли до того, що їх треба уніфікувати. Да, вони всі різні, те, що ми говорили, що самі лікарі путаються, куди який перехідник. Тому ми вдячні всім, хто приніс маски, але ми зараз будемо перезапускати цей проект на збір коштів для того, щоб запустити однакові маски, закупити всі однакові маски, щоб і лікарям було легше, якби з цими перехідниками, ну і ми швидше могли, скажімо, видати цю партію вже безпосередньо в лікарні. Таких масок потрібно закупити хоча б 300 штук, каже Кирило Глущенков. Їх передадуть до лікарень міста. Ми знайшли місце, де люди також нам йдуть на зустріч, і тому вони по оптовим цінам можуть продавати по 300 гривень, наприклад, у великої кількості. Маски вже протестували у Хмельницькій міській лікарні в реанімаційному відділенні і готові в майбутньому використовувати їх для захисту лікарів, каже лікар-анестезіолог Андрій Макогонський. Декілька масок ми пробували стерилізувати. Пройшли успішно, як і перехідник, так і сама маска до використання може бути застосована. Маємо забезпечення лікарні, хоч і невелике, але респіраторами ступеню захисту FFP3. При закінченні масок респіраторів можемо брати маски, які нам нас забезпечили волонтери, і використовувати лікування пацієнтів як захист для лікаря. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!